Друзі, всім привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні парфюмерне відео по тегу Віталіка Гріна «Чим пахне твоя осінь». Цей тег у Віталіка вийшов десь 2 роки тому, коли ще було тихо, спокійно, він вийшов російською мовою, і тоді я щось ніяк не зібралася знімати свою версію тега, а зараз вийшла україномовна версія цього тегу, і я дуже хочу приєднатися, дуже хочу взяти участь, підтримати Віталіка і просто хочу взяти в цьому участь, повідповідати на класні запитання, розповісти вам, моїм глядачам, ще раз про свої парфюми, про парфюми своєї парфюмерної колекції, про свої осінні аромати. Дуже багато питань в цьому тегу і дуже багато ароматів переді мною, так що буду починати, не буду затягувати час. Перше запитання цього тегу – це непарфумована осінь, які аромати, окрім парфюмів, асоціюються у вас з осінню. У мене дуже багато асоціацій ароматів, які пов'язані з осінню, ароматів природи саме. І в першу чергу це аромат хризантем, це такі у нас осінні квіти, які колись постійно купляла моя мама додому великими такими охапками у якихось бабушок на базарі. Ми жили в самому центрі міста Запоріжжя, і вирощувати самим такі квіти ми не могли, не мали де. А мама просто купляла такі квіти, і вони дуже довго стояли в нас вдома, адже хризантеми довго не в'януть. І цей запах я дуже добре пам'ятаю. І ті хризантеми різнокольорові, бували просто бордові, просто білі, а бували всі-всі кольори намішані. Я дуже класно пам'ятаю, вони якраз просто максимально в мене асоціюються з осінню і саме з моїм дитинством. Далі це, звичайно, аромати прілого листя. Це банально, кожен говорить про аромати прілого листя, але це дійсно так. Це дуже такий специфічний, терпкий, незабутній аромат, який ти відчуваєш ще осені, і він якориться в тебе саме з осінню. Це також аромати прілого листя в лісі, тобто це вологий осінній ліс, куди ми дуже часто ходили у нас на Західній Україні в Теребовлі, ми ходили на гриби саме, і я дуже пам'ятаю, як це було класно, ми всією родиною ходили на гриби, так, з кошиками, так волого в лісі було, ходиш по м'якому цьому килиму з листя і клопаєш палочкою то листя, щоб, можливо, під тим листям знайти якийсь грибочок. Ну, взагалі-то ті спогади просто гріють мені душу, бо ця осінь, от яку я зараз згадую, це була перша осінь, як я переїхала жити до свого чоловіка на Західну Україну, і це дуже-дуже теплі спогади. Також осінь – це в мене асоціація з запахом грибів, звичайно, бо ми збирали дуже багато грибів, і цей грибний запах – це дуже такий специфічний, класний запах, який чомусь мені асоціюється саме з осінню, хоча літом теж дуже багато грибів, але тим не менше, це для мене аромат осінні. І також гриби ми ці консервували, ми закручували їх на зиму, робили такі мариновані грибочки, щоб потім на свято на якесь відкрити і насипати такі грибочки в свою салатничку. А також з осінню у мене асоціюється, звичайно ж, заготовки на зиму. Колись такий був час, я дуже багато всього консервувала. Це були всякі салати, всякі перці, помідори, огірки. Ми квасили багато капусти, багато помідорів і огірків, тобто квашені такі робили ще на зиму. Тобто оце все, оці всі аромати в мене напряму дуже класно асоціюються саме з осінню. Також, звичайно, з осінню в мене асоціюються аромати горіхів. І саме зелених горіхів. Я просто обожнюю зелені горіхи, як їсти, так от нюхати. Да? Коли ви розломуєте горіх, який ще повністю зелений, або чуть-чуть тільки такий бурий, і розчищуєте ту шкуринку і достаєте середину самий горіх, це просто незабутній шикарний аромат, який я, якщо чесно, шукаю в парфюмерії, але ще ні разу не чула. Можливо, хтось з вас знає такі аромати, напишіть мені в коментарях, і з задоволенням почитаю, буду собі знати. Так, що ще? Також, звичайно, ще з осінню в мене асоціюється аромат врожаю, різних фруктів і особливо яблук. Яблука різноманітні, різних сортів, колись мого чоловіка –
В бабці був величезний садок з різними сортами яблук, і ми їх заготовлювали собі на зиму, тобто врожай був величезний. Ми багато чого консервували, ми робили таке розварені такі яблука, типу повідла, пекли яблука, різноманітні пироги, пляцки, пиріжки. І це все було пов'язано саме з осінню. І це дуже-дуже приємно згадувати. Так, ну і аромат паленого листя. Це, звичайно ж, пряма асоціація з осінню. Колись всі регіони України спалювали осінні листя, згрібали його в кубку, якийсь хмиз, якісь гілки для того, щоб зробити порядок на своїх територіях. Зараз це все заборонено, і колись, можливо, наші діти або онуки, або правнуки навіть не будуть собі уявляти, як то колись приємно восени пахло. Ну і з гарбузами, звичайно, в мене пов'язана осінь, обов'язково, куди ж без гарбузів, адже саме восени в нас врожай гарбузів, які ми заготовляємо собі і на осінь, і на зиму, і на весну. Вони дуже довго зберігаються і тішать нас своїм таким яскраво-оранжевим виглядом, класним кольором, які можна готувати дуже смачно. Я, наприклад, люблю зупу з гарбуза, я люблю запечений гарбуз з медом, я люблю гарбуз потертий просто з яблуком, я люблю штрудель з гарбуза. По-різному можна його готувати, і в нього просто шикарний запах такого свіжого гарбуза, коли ви його розрізали, почистили. Запах, який нагадує трошки огірок, трошки кавун, таке щось дуже-дуже приємне. І це, звичайно ж, дуже така яскрава асоціація з осінню саме для мене. Що ж, дуже довго я зупинилася на першому запитанні, давайте перейдемо вже до другого. Аромати осінньої оселі, як пахне у вас вдома восени, випічка, кава, свічі, аромадифузори чи нічого? Можу сказати, що аромадифузорами я не користуюся і не люблю цього. Щось мені воно так не подобається, такий якийсь трохи хімічний запах вдома. Хоча, якщо подумати, то це та сама хімія, що в нас і в парфюмах, але тим не менше, от саме це мене зовсім-зовсім не приваблює. На рахунок свіч я так само не дуже люблю свічки. Я люблю аромат свіжої випічки, я люблю аромат кориці, ванілі, я люблю аромат свіжого приміщення, тобто коли ви гарно провітрили приміщення і відчувається такий свіжий аромат чистоти в вашій хаті. І саме найбільше я люблю аромат наароматченої, надухмяненої себе, тобто я люблю ароматизувати свій дім, і цього мені цілком достатньо. Третє запитання, які з ваших ароматів, які ви носите досить давно, асоціюються у вас виключно з осінню? В мене багато осінніх ароматів, і не дивлячись на те, що я не люблю осінь, в мене, напевно, найбільша кількість осінніх, саме осінніх ароматів в моїй колекції. І це мені допомагає переживати цей складний досить для мене період року. Я постійно відволікаюся, я постійно ношу щось нове, і це мені якось скрашує цей період. Але тим не менше, в мене є один аромат, який дуже довго є в мене, і який я ношу виключно восени, і він в мене асоціюється тільки з осінню. Це аромат від Burberry, який називається Body, класичний в парфюмерній воді. Це вже просто такий прямий якір з осінню кожного року. Я пам'ятаю, в якому одязі, в яку погоду, куди, коли я носила цей парфюм. Тобто цей аромат виключно осіннього настрою для мене. Це просто розкішна персикова троянда. Це дуже ніжний, м'який, жіночий осінній шипр. Тут у нас дуже гарна, гірка, полинна, абсентна нота, яка дає величезний такий ізюм цьому аромату. Дуже красиві, м'які персики, красивий тілесний мускус. Просто розкішний аромат, дуже його люблю, він дуже подобається чоловічої статі, постійно роблять на нього компліменти, і це один з самих сексуальніших ароматів моєї колекції. Так, четверте запитання. Осіння ностальгія. Згадайте 2-3 аромати, яких зараз не маєте в колекції, але вони нагадують вам якусь конкретну осінь.
Значить, можу вам сказати, що в мене немає особливої ностальгії за якимись парфюмами, яких в мене вже нема. А якщо згадати, яких в мене нема, це тих ароматів, які я колись продала через те, що вони мені не дуже то сподобалися. Було це, як пам'ятаю, теж восени. Я купила собі аромат від Біла Бласа, який називається Ред, наскільки я пам'ятаю. Там є ціла лінійка, нюд з білою кришечкою, Ред з червоною кришечкою і з чорною якось Блек, щось там ще. Ну, вставлю вам зображення, щоб ви знали, про що йде мова. І коли я спробувала цей червоний аромат, я зразу зрозуміла, що це категорично не моє, бо це щось дуже нагадує червону Москву, яку я не люблю. Я не люблю цього аромату, я не можу його носити на собі, і він для мене дуже ретрово звучащий. Тобто ці альдегіди такі несучасні, ця гвоздика, яка там ну, от дуже така, аж прям кричить. Зовсім не зайшов мені той парфюм, і я одразу його поставила практично на продаж. І також в той самий період я купила аромат від Буржуа Кобако. Дуже крутий аромат для любителів такої старої школи, як і попередній аромат. Для любителів квіткових, таких насичених ароматів, також зі спеціями, з альдегідами, складний аромат. Але саме от таке звучання для мене от махрове ретро. Я таке носити на собі тоді не могла. Не знаю, можливо, зараз би я би його спробувала і моє ставлення до нього трошки змінилося. Але ні, я от навіть не хочу його наразі навіть слухати і пробувати, бо це не моє. В мене достатньо ароматів старої школи, які мені подобаються, і напрямки, які мені подобаються. Мені подобаються шипри старої школи, мені подобаються альдегіди старої школи, а от така от суміш яскравих квітів з якимось медом, це дуже важко для мене в поєднанні з альдегідами і в поєднанні з спеціями, а в частності з гвоздикою. Так, тепер переходимо до п'ятого запитання. Який флакон у вашій колекції максимально асоціюється з осінню візуально, незалежно від наповнення? В мене, можу вам сказати, є флакони, які і візуально нагадують осінь, і всередині вони просто осінь у флаконі. По-перше, це самий осінній флакон і парфюм, це пачулі еліксір від Ремінесанс, аромат, який на мене справив перше, можна сказати, і вау, і фу-ефект в одному флаконі. Я була просто шокована, коли я його послухала, коли я його отримала, бо брала я його абсолютно без тесту, адже ж я люблю пачулі, ну до пачулі, тут ті пачулі, яких я до тих пір не пробувала і не слухала. Через те він мене дуже здивував, цей аромат. І він для мене дійсно осінній парфюм. Виглядає він цілком по-осінньому, така коньячна рідина. От. Ну і звучання в нас теж про алкоголь, про такий дорогий алкоголь, який зберігається в дерев'яних діжках, в такому сирому, запліснівілому підвалі, льосі. Оце так я можу охарактеризувати цей аромат на початку. Потім з'являється багато такої паленої деревини, якоїсь димку, і з'являються такі більш шоколадні пачулі, така більш м'яка, породиста, дорога і навіть трохи шкіряна база, розкішний аромат, дійсно розкішний. І зараз буду його ближче до листопада носити, от такий він у мене по настрою, але я своє ставлення до цього аромату повністю змінила і оприділилася. Він мені подобається і навіть дуже. Так, аромат, який повністю асоціюється з осінню, це, звичайно, Жеозе від Гіляош. Ну, хіба він виглядає якось по-інакшому, ніж осінній аромат. Яскраво-жовта, така до оранжевої рідина. Шикарний шкіряний аромат. Хто шукає красивий шкіряний аромат, зверніть свою увагу на цей парфюм. Можливо, так пахне саме ця нова версія. Можливо, старий пах якось інакше. У мене немає ніякого взірця старого аромату, щоб я могла їх порівняти. Але навіть для сучасного звучання це звучить дуже по-нішовому, дуже дорого, я би так сказала. І я дуже дякую Танюші, це такий просто крутезний подарунок. Ну і, звичайно, практично всі мої от осінні аромати виглядають по-осінньому. Це у нас Мобусен де Мобусен,
І в мене там їх ще ціла купа. Це і Guerlain L'Or Bleu, це і, звичайно, чорна магія від Lancôme. Це все аромати, які виглядають як осінь у флаконі. Ще раз повторюся. Так, далі. Які аромати ви купили цього року виключно для осіннього періоду? Цього року, можу вам сказати, я купила досить мало ароматів, адже девізом, гаслом моїх планів на цей рік було використання тих ароматів, які є вже в моїй колекції. Тобто користуватись тим, що вже є. У мене дуже багато ароматів в моїй колекції, я навіть не встигаю всього носити. Я кожен день мучуся питанням, який аромат для себе вибрати і як же ж оприділитися в такому різноманітті. Через те я вирішила не купляти багато ароматів, і це співпало з тим періодом, що я переїхала до Польщі, я ще не заробляю багато тут, і через то я вирішила трошечки попостити, потримати дієту. Ну і, звичайно, через те, що війна в Україні, всі такі гроші, які в мене заробляються, ну от, наприклад, на Ютубі, та я стараюсь, намагаюсь якось допомогти армії, і через те в мене от практично немає на моїй забаганці такі лишніх грошей, зайвих грошей. Я абсолютно не жаліюся, я навіть тішуся, що зараз є в мене такий період, коли я можу насолодитися носкою своїх шикарних всіх ароматів, які я всі люблю. Ну і який же аромат я купила виключно для осені? Це My Burberry від Burberry, от такий величезний флакон, сама велика версія. Я його схопила тут на польському Notino через те, що я його давно хотіла, по-перше, а в Україні я його не могла зловити. А по-друге, що я чула таку погану новину, що його знімають з виробництва. Можливо, я помиляюсь, краще би я помилялася, адже дуже шкода, що його знімуть. Аромат просто чудовий, це дуже аристократичний, витончений аромат в стилі Burberry. Такий англійський стиль, все так врівноважено, все дуже виважено, все зі смаком, такого високого добротного класу, тонкого звучання. Це в нас такий шипр, дуже прозорий, шлейфовий, але в той самий час і сочний. Тут багато квітів красивих, гарденія розкішна просто, тут фрукти, тут цитруси. Тут таке дійсно задорне, веселе, фруктово-цитрусове звучання на початку, і потім шикарна гарденія, потім пачулі, потім шкіра, все це тонко, ненав'язливо, дуже дорого, дуже шлейфово, і це дійсно супер-класний аромат на дощ і на осінній дощ, я би сказала, також. Так, наступне питання. Чи розділяєте ви осінні аромати ще на якісь підгрупи? Так, я розділяю осінні аромати на підгрупи. Перша підгрупа – це вересень, початок осені. Це коли я ношу ще дуже багато літніх ароматів. Як ви вже знаєте, я не дуже люблю осінь. Я намагаюся як можна довше продовжити собі літо. Якось намагаюсь собі трошки скрасити той стрес, який я переживаю, адже я не люблю осінь. Жовтень – це вже золота осінь, це вже така золота середина, це вже середина осені, польот нормальний, тобто я вже адаптувалася, я вже звикла і з задоволенням ношу свої осінні парфюми. Ну і листопад – це самий темний такий похмурий місяць, самий сірий такий, депресивний, багато якоїсь суму, переживань у мене якихось, депресії дуже часто у мене стаються саме в листопаді. І я, якщо чесно, замучилась з тим боротися, я навпаки намагаюся то навіть трошки загострити то ті почуття, ті відчуття і опустити себе на саме дно, скажімо так, щоб потім відштовхнутися і в грудні зажити з новою силою. Так, мені потрібні такі спади, такі взльоти. Напевно, ми всі так живемо. Білі, чорні полоси, спади, взльоти, щоб потім якось відчути ту енергію життя в собі, таку подвійну її дозу, можна так сказати.
Так, ну і восьме запитання, поїхали далі. Назвіть якісь енергійні та позитивні, але при цьому затишні аромати на осінь. Це для мене було дуже складне запитання, адже в мене або затишні аромати, або аромати, які дають енергію. І я дуже довго думала, я перебирала всі свої аромати, я якось намагалася осмислити своє до них ставлення, і я знайшла тільки декілька ароматів. Перший аромат – це, звичайно ж, аромат від Lancôme Levi Ebel. Це сама краща його характеристика. В перших своїх нотах він дає енергію, він дарує посмішку, він такий яскравий, життєрадісний, дуже нарядний, енергійний аромат. Такий аромат позитиву, хорошого настрою, нарядного одягу. От так я його сприймаю. І потім, коли він починає розкриватися, він стає таким більш затишним, огортаючим, округлим, дуже ніжним, солодким, ірисовим, пудровим, пухнастим ароматом. Ось стільки епітетів для цього парфюму. Аромат, з яким я не дружила ще практично от до сих пір, нещодавно, ну може півроку, чи коли я його купила, чи рік назад, я не пам'ятаю, коли я вже його собі купила, але до тих пір я взагалі його не розуміла. Я його навіть носити на собі якось не хотіла, в мене був пробник. Не тягнуло мене до такого сорту ароматів, взагалі з гурманікою в мене було досить-досить складно. І коли я його відчула вже дійсно в шлейфі, в вересні, на дівчині, в таку сонячну, досить теплу погоду, я просто закохалась в цей парфюм, я вирішила, що мені такий аромат самі потрібен. І дійсно він дарує такі відчуття. Він і енергійний, і радісний, і з другого боку він дуже приємний і затишний. Так, і ще один аромат, як не дивно, мені таким здається, це Сюзанна від Norana Parfums. Це аромат такий прямолінійний, дуже схожий закос на Baccarat Rouge Френсіса Кюрджана 540. І це дуже подібний аромат. В мене був десь вдома від Levantic Baccarat. Я їх носила паралельно, в шлейфі вони дуже-дуже подібні. Тобто ви можете легко сплутати ті аромати. Цей аромат мені про солодкі карамельні ноти, про троянду, про хвойність, про деревину, про шафран, про йодність. Все, що от кажуть, що чують в цьому ароматі, я також в ньому чую. Я не чую, правда, якоїсь аж лікарні, якихось там бінтів або ще щось стерильних. Ну, от такий є якийсь певний аспект стерильності в тому ароматі, але така тонка-тонка грань в ньому все ж таки присутня. Для мене це все ж таки не запах лікарні, а аромат класного парфюму. В ньому шикарний довгий шлейф. Колись мене навіть питали в Україні, чим я таким класним набризкалася. І нещодавно чоловік мені зробив такий комплімент, що від мене просто шикарно пахне солодкою полуничною шкірою. Дуже класний комплімент і дуже класний опис короткий цього аромату. І він дійсно, можу сказати, дуже гарно з одного боку бадьорить, тобто він своїм цікавим звучанням заставляє енергійно так працювати ваш мозок. А з другого боку викликає дуже приємні затишні відчуття через те, що він нагадує трохи дитинство, той час, коли ми їли ті карамельні півники на патичку. Наступне запитання, номер 9. Назвіть декілька сумних ароматів для осіннього декадансу, коли душить туман та голі гілки. І в мене, звичайно ж, таких ароматів досить багато, покажу вам декілька з них. Перший з них – це Serge Lutens, який називається La Fille de Berlin, Берлінська діва. І це дійсно сум у флаконі. Це аромат про просто розкішну алкогольну вишню з мигдалем, з таким металевим, трохи кров'яним звучанням. Це лікер з вишні, це вино вишні в такому металевому кубку. Такий готичний аромат, дуже такий сумний аромат. Я цей аромат сама для себе в жарт називаю «Напиться і забиться». Ось така чітка, конкретна характеристика цього аромату для мене. А взагалі, якщо по-серйозному, це мега-крутий аромат для любителів вишневих парфюмів.
Так, ну і ще один аромат, який в мене буквально в топчику самих сумних ароматів осені, це Armaf Club de Nuit Intense, це у нас арабський бренд, і це мега крутий закос під Тома Форда Noir de Noir плюс вам. Аромат, який для мене ну, мега сумний, мега депресивний і просто круто підходить мені на листопад, на кінець осені. І це аромат для любителів шикарної такої бордової, багряної, чорної, бархатної троянди. Така дуже ароматична, запашна. Також тут шафран, також тут шкіра, якесь шипрове трохи звучання. І розкішні просто пачулі. Вони і підвальні, вони і шоколадні. Дуже гарне, дороге звучання в аромата. Він не мега шлейфовий, він тримається близько до шкіри, але досить так насичено, яскраво. Дуже виразний, характерний аромат. І, звичайно, він сподобається не кожному, але мені він якраз мега гарно підходить саме на кінець осені. Так, наступне запитання. Як переважно носити аромати восени? Наносити виключно на шкіру, чи також на одяг, чи шарфи? Одразу можу сказати, що я люблю носити аромати на шкірі і на шарфах. Також це можуть бути свідри. Це все те, що можна попрати або помити в душі. На верхній одяг я намагаюся не наносити, на якісь осінні куртки, на осінні пальто, бо потім дуже важко їх прати. Можливо, потрібно буде здавати хімчистку, а це велика проблема. І я намагаюся якось обмежитися такими невеликими витратами, тобто просто випрати свої речі. Також я люблю наносити аромати на волосся. В мене взагалі волосся недовге, але тим не менше, любе волосся, так як любе хутро, гарно впитує запах і потім віддає його в навколишнє середовище. Так, наступне запитання. Який осінній аромат дарує вам відчуття затишку та повертає у дитинство? В мене є багато ароматів, які повертають мене в дитинство, але саме осінніх в мене, певно, тільки два. Це чорна магія від Lancôme. Чому повертає в дитинство? Через те, що колись в моє дитинство цим ароматом користувалось багато жінок. Він був дуже популярним. Цей аромат був моєї подруги, її мами. В неї взагалі були самі круті аромати того часу. Вони трохи були забезпеченими людьми. І оцей затишок, який відчуваєш, коли приходиш до неї додому, і вона веде до маминої тумбочку чи триляжа, в якому зберігалися ті всі аромати, і ми так по-дівчачому секретнічаємо, розкриваємо ті всі коробочки, достаємо ті парфюми в таких мегакрасивих східних флакончиках, адже колись зовсім не так виглядала чорна магія. І цей своєрідний такий дійсно затишок згадується мені зараз. І це було дійсно тоді саме восени. Не знаю чому, але саме восени я пам'ятаю, що ми дуже часто тоді ходили в гості до моєї подружки. І вона показувала якраз аромати своєї мами, знайомила нас з ними. Ось, і саме цей аромат мені дуже нагадує про дитинство. Також аромат, який мені нагадує щось трохи про дитинство, це Жозе від Гілярош. Я не пам'ятаю, якого року цей аромат, але тим не менше дуже багато похожих ароматів було тоді, і можна було почути їх от від якихось людей. Також я можу пригадати аромат Палома Пікаса та от такі от гіркі зелені шипри. Дуже тоді пам'ятаю, часто я їх чула. От. І той аромат мені теж нагадує моє дитинство. І також аромат Опіум від Ів Сен-Лорана, якого немає в моїй колекції, також дуже нагадує мені ті часи. Так, ну я би хотіла його, звичайно, мати, колись я його обов'язково в свою колекцію прикуплю. Так, ну і наступне запитання номер 12. Який осінній аромат надає вам сили, робить більш суворим, витягує спину та підіймає голову? Для мене завжди ароматами, які дають силу, були шипри. І самими такими життєстверджуючими шипрами в моїй колекції я рахую Soir de Lune від Sisley і Knowing від Estée Lauder. У мене є багато шипрів, які схожі, в принципі, на ці аромати, які між собою схожі. І от такий напрямок шипрів мені дуже сильно подобається. Це такі медові, трояндові, дуже витончені, гарні шипри з зеленими такими відтінками, тобто теж зелені шипри.
з гарним медом, таким витонченим. Тут все є. До речі, ті аромати між собою мені трішки похожі. І я це зрозуміла, коли от носила нещодавно новінг, я не могла поняти, звідки мені пахне Суар де Люно. Ні, звичайно, що вони практично різні. Ну, от якісь такі відголоски, можливо, це якийсь гальбаном, дубовий мох, можливо, цей мед. Щось от таке мені чудиться, що нагадує саме цей аромат. І це дійсно аромати, які додають сил, додають енергії, заставляють випрямити спину, підняти трохи голову, відчути, що ти чогось вартий, що ти всього доб'єшся, все в твоїх силах. Так, ну і наступне запитання, номер 13. Чи є у вашій колекції аромат, який безпосередньо запахом асоціюється з осінню? І так, в мене є два таких аромата. Це осінь у флаконі. І перший із них – це Йоджи Ямамото. Я вас більше не потурбую. Жіноча версія. Це мега-крутий подарунок від моєї парфюмерної подруги Алусі. Алла, велике тобі дякую. І це аромат дійсно паленого листя, паленої деревини, такого диму дуже приємного, тонкого. Це така деревна і трохи димна ваніль. Це аромат свіжозавареної кави, досить солодкої, і трошки шкіри. Дуже затишне відчуття від того аромату, і це дійсно аромат, який пахне осінню. Так, наступний аромат – це аромат з колекції мого чоловіка, це Uncle Noir Lalique. Чорнила від Lalique. Це один з самих улюблених наших ароматів від Lalique. Я його теж дуже сильно люблю, часом ношу. І це дійсно аромат, який пахне для мене вологим осіннім лісом. Взагалі цей парфюм я люблю найбільше, коли чоловік носить його восени. Самий красивий, тонкий, дорогий, деревний шлейф у цього аромату в цей період. Ну і сама я його часом ношу саме восени. Дуже дорого він пахне, тут такий дійсно вологий вітівір. Дуже приємний. І для мене це аромат такого вже мрачного, чорного, вологого лісу, абсолютно без листя. Так, ну і останнє запитання. Парфюмерні десерти. Смачні гурманські аромати на осінь. Взагалі-то з гурманікою в мене не дуже велика дружба, але тим не менше в моїй колекції також є солодкі гурманські аромати. Це, звичайно, шлевієбель. Обов'язково ношу його з великим задоволенням, як я вже казала. Також в мене є від Кароліни Ерейри ось така червона туфелька Very Good Girl. Це в нас аромат про дуже смачну фруктову троянду. Тут у нас лічі, червона смородина і червона троянда. І також дуже багато класних, теплих, деревних, кашмиранових таких нот. Трошки пачулі, аромат Квентіна Біша. Такий дуже позитивний, дуже приємний, гурманський, огортаючий аромат класного настрою. І ще один аромат, який для мене класний, гурманський, це роз-ваніль від Мансера. Це в нас просто обалденна булочкова троянда. Тут у нас і свіжа випічка, така м'якушка, не корочка, а м'якушка хліба, булочки солодкої. Також полуничне варення, класні троянди, такі трошки лікьорні. Дуже класний аромат, він і нарядний, і в принципі дуже затишний, дуже гарно на нього реагують чоловіки, дуже сильно його люблю. І ще один аромат забула про класну гурманіку осінню. Це у нас жирний електрик від Eldo. Це мій один із самих улюблених ароматів з вітівером, який я знаю, і тут зовсім інакший вітівір, ніж в Uncle Noir. Якщо там він вологий, такий мрачний, темний і осінній, тут він вершковий, тут він дійсно гурманський, десертний. Тут і вершки, тут якась ванільність дуже приємна, красива, також горіховість дуже класна. Такий жирний-жирний витівер, і не зря він називається жирний електрик. Дуже класний гурманський витівер.
Так, ну що ж, це всі 14 запитань мега-крутого тегу від Віталіка Гріна. Віталік, величезно тобі дякую за класні, цікаві запитання. Було дуже цікаво на них відповідати, цікаво готуватися до того тегу. Я трохи покуперсалася в собі, покуперсалася в своїх спогадах, в своїх думках, в своїй колекції. Трохи напружила мозги для того, щоб вибрати аромати до тих питань. В загальному це було дуже-дуже цікаве заняття. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє парфюмерне відео. Запрошую всіх бажаючих взяти участь у тому мега-крутому тегу, підтримати Віталіка, підтримати україномовний контент на Ютубі. А ми побачимось з вами зовсім скоро в моїх парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні, слава ЗСУ, па-па!